8-річний Арсен Бедюк – перший учасник благодійного фотопроєкту. Хлопчик рік займається футболом, а от у ролі моделі дебютував. Ще раз. Давай. Є. Мені все сподобалось. Фотосесія триває 20 хвилин, працює з дітьми клубний фотограф ФК «Поділля» Олександр Кумпан. Каже, аби картинка була яскравою, задіють спортивний інвентар – від м'ячів до мініатюрних футбольних воріт. Вони щирі, вони наповнені життям, і я думаю, що ці дітки – це наше дійсно майбутнє, і співпраця з ними, і виховання, їх спортивне виховання дає світле майбутнє. Фотографую, думаючи, так інколи виходить серіями, тому що це діти, і ти не можеш передбачити той чи інший рух, але багато насправді фотографій. Все відфільтровуємо і надаємо тільки якісні фото. З 3-річного віку футболом займається Тимур Мусієнко. Хлопчик прийшов на зйомку разом із дідусем. Останній переконаний, дітям наразі необхідні позитивні емоції та фізична активність. Прийшов сюди не стільки на фото, як побачити настоящий стадіон, бо на якому на стадіоні не часто ми тут за останній час граємо, допустимо, приходимо зі всім собітями, що в нас проходять в країні. І він дуже довольний, що прийшов сюди на стадіон, ну і плюс фотосесія. Це його надихає. Одним із наймолодших учасників фотосесії став Матвій, йому рік та 10 місяців. Дітям потрібно якнайбільше відволікатися від війни і цих реалій, які зараз відбуваються в Україні. А інше – це те, що, незважаючи на те, що війна йде і ми за це все хвилюємося, діти ростуть. Діти ростуть дуже швидко, змінюються на наших очах. І хотілося б зберегти ці моменти і у вигляді фотографій. Кошти, виручені від фотосесії, спрямують на потреби військових. Під час дебютного проєкту зібрали понад 2000 гривень. Запити постійно оновлюються, змінюються, і зазвичай вони є терміновими, то ми будемо дивитися по ситуації, коли зберемо невелику суму вже грошей, на яку можна буде придбати гарні речі тактичні для військових, то ми сконтактуємо з частинами, з якими ми зараз співпрацюємо, яким допомагаємо регулярно, і запитаємо, що саме зараз потрібно, відповідно, зробимо закупку. Загалом академію ФК «Поділля» відвідують 200 вихованців віком від 6 років. На фотосесію запрошують як юних гравців, та тих, хто лише придивляється до цього виду спорту. Чергова благодійна фотозйомка має відбутися за тиждень. Тетяна Самсонюк, Юрій Старушкін. Новини міста.